Грінберген Бланш. У мене є ще одна банка, отже, можемо продовжити розмову про це пиво. Як ми бачимо, тут вказана дата 1128 рік, але сучасний Грінберген вариться з 1958 і вже без участі монахів. З аббатством домовились про використання цього фенікса та слогана «Спалений, але не знищений». До 1978 року це пиво варилося в Бельгії. Потім виробництво було перенесено до Франції, а у 2007 році вже почали варити і в Польщі. А от влітку 2021 року в аббатстві Грінберген була запущена нова інноваційна броварня, яка зараз випускає спеціальні лімітовані сорти цього напою. Як я вже казав, в Україну Грінберген приїжджає з Польщі.